Із полеглим на війні захисником Максимом Бюруком прийшло попрощатися усе село. 38-річний чоловік мешкав у Замшанах Ковальської громади. У місцевій школі викладав історію. Та у перші дні Великої війни пішов боронити країну від загарбника. У війську професію вчителя довелося змінити на гранатометника. Максим Бюрук загинув у бою 11 вересня. Сотні людей навколішки проведжали героя в останню дорогу зі встеленою квітами вулицею та прапорами. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого військового. Вічна пам'ять та шана герою.